Шекспіра плюс музика Radiohead дорівнює рок-балет. І з цієї п'ятниці ця суміш у репертуарі Національної опери України поряд із традиційними операми та балетами. Юля Вебер, шанувальниця саме рок-музики, вже бачила, як під композиції британців Radiohead українці танцюють про любов. Тут Ромео і Джульєтта зустрілися на балу. Класична постановка під музику Прокоф'єва. А це одна з найдорожчих рок-банд світу – Radiohead і їхній звичайний концерт. А ось так виглядає та ж сама сцена балу під музику британських рокерів. Словенський хореограф Едвард Клюк кілька років тому слухав свою улюблену групу і зрозумів – їхня музика ніби спеціально написана для шекспірівської трагедії. Це красива історія трагічної любові, а Radiohead добре передають, що таке втрата. Також красиво і трагічно. І мені не хотілося розповідати про найвеличніше кохання в наш час під той же акомпанемент, що й до мене століття тому. Такими їх Шекспір ніколи б не уявив. Все інше – музика, рухи, костюми. В сучасної Джульєти від сукні залишився лише корсет. Усі чоловіки в костюмах на голе тіло вибирали їх за кілька днів до спектаклю у звичайному магазині і на місці перевірили танцем, чи не тріснуть. Кстати, давно перевіряють костюмчики нормально. Денис Матвієнко, художній керівник балету, не раз виконував у цьому ж спектаклі партію Ромео на сцені Маріїнського театру у Пітері. Уже кілька років плекає мрію танцювати її не під фонограму, а під живий акомпанемент групи. Я був на 5 хвилин в кімнаті. Я б їх оболтав, щоб вони були на другий рівень на сцені, пели. А на сцені танцювальному вже розфантазувались. Поки що, каже, домовитися з британцями не вдалося через щільний гастрольний графік групи. Щоправда, впевнений, навіть у такому вигляді постановка буде цікавою шанувальникам і балету, і рок-музики. В нас бувало так, що любителі класичного балету виходили і казали: «О, а що це за музика така незвична? Треба послухати». Хоча от рок-балетом я би спектакль не назвав. Я би сказав трошки інакше – не «рок-белей», а «белей that rocks», тобто балет, який потрясає. Юлія Вебер, Андрій Білоножко, ТСН «Особливе 1+1».